Годі батьку торгувати, бо здачу немає чим давати. Аби не опинитися в такій ситуації, сільгосптоваровиробники Жовтневого району ініціювали зустріч з народними депутатами від Миколаївщини Олександром Жолобецьким та Андрієм Вадатурським. Основна тема розмови – ціна на зерно, що невпинно знижується. Останніми тижнями аграрії спостерігають постійне зниження закупівельних цін на збіжжя. Враховуючи те, що після валютних стрибків витрати на кожен засіяний гектар значно зросли, виробники серйозно занепокоєні. Сьогодні, наприклад, Нібулон пропонує 122 долари за тонну пшениці. Ми дали розчоти, які ми затратили у кожному хазяйстві квадратному, починає від 8 тисяч, закінчує 14 тисячами затрат на гектар вийшло в нас. І при цій ціні, що зараз сложилося 3 тисячі, 2800, 2900 на Нібулоні, то з доставкою, ми практично в цьому році станемо на осінь неплатежеспособними. Ми не зможемо осінню не підготувати ні почву, не посіятися. Сьогодні нам непонятно, да, останній місяць з лишнім, ну, курс долара, в общем-то, великих коливань не зазнав. І при этом, я так розумію, що основних зернотрейдерів теж контракти не пересматриваються кожні 2-3 дні. Поэтому нам тим більше непонятно, чому, ну, кожен із нас телефоном отримує смс-розсилку. Практично ми всі працюємо з крупнішими експортерами, з Нібулоном основна маса нас працює. Ми не розуміємо, чому ежедневно практично падає ціна. Експерти свідчать, зниження цін на зернові – світова тенденція, викликана об'єктивними причинами. І одна з них – прогнозовано великий врожай. Ми вже на протязі останніх 6 місяців, в принципі, бачимо тенденцію, що ціни йдуть на поніження. Ну, ми розуміли і, в принципі, всі ігроки ринку розуміють, наскільки це буде тяжкий рік для України, для українських сільгосппроизводителів, можливо, якщо не найтяжкий, то один із найтяжких років за все час незалежності. Все це не можна сказати, що цей питання встав вчора чи сьогодні. Я взагалі вірю в цикли в сільському господарстві. Вот если вы тоже верите, то в принципе можете посмотреть, что каждые 3-4 года где-то провальные, правильно? То в России, то в Украине. Поэтому вот я считаю, что следующий год будет менее урожайный, и тогда цены поднимутся не намного, потому что переходящие запасы большие. Мы можем говорить о 10%, может быть 15% то, что будет. Не будет того, что было в 2010 году, в 2011, в 2012 году. Помните это время? Когда ціна була 300-350 доларів. Конкурентоспроможність України знижується і через бойові дії на сході країни. Іноземці сумніваються. Покращити ситуацію в масштабі всієї держави міг би аграрний фонд України, викупивши пару мільйонів тонн зерна для безпеки вітчизняного продовольчого ринку і, можливо, продажу наступного року, коли ціна зросте. Так само аграрії, котрі мають власні елеватори чи інші сховища, можуть дочекатися більш вигідної ціни взимку навесні. Проблем аграріям додають завищені монополістами ціни на мінеральні добрива та паливно-мастильні матеріали. Народні депутати обіцяють допомогти, чим зможуть. Андрій Олексійович, він на собственно, він піднімає в аграрному комітеті, яке там на самом деле огромне, багате аграрне лобі. Ну, це ж факт. І боротися там, при всьому тому, що ми в коаліції, не так легко. Зайшли люди, які представляють личний, великий, огромний свій бізнес, і які мають і впливання, і фінансові можливості. Але, тим не менше, я вважаю, що ми готові вас завжди вислухати, прислухатися і, мало того, поборотися в Верховній Раді. Петір Бондар, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.